Росіяни вторглися в нашу країну, і є тільки злість на їхнє керівництво і на самих росіян. Особисто я готовий до таких відключень, так? Є свічки, є заряджені павербанки. Україна взагалі заряджена перемагати. Ми купляли тут одіяло, такі подушки. Трошки готувалися, можна сказати. Я навіть не знаю, генератор ми не спроможні купити. А так, я навіть не знаю, як грітися. Ну, підказують по телебаченню, що там треба запастися обігрівачами, там. Але ж як світло не буде, то це ж не можна. Ну, свічки купили, сухий спирт ще надіємося купити. Так. Я думаю, що буде все хорошо. Мені здається, що так трохи більше стали купляти, особливо воду, яка йде в великих баклажках, 5 літрів, 6 літрів. А звичайну мінералку або солодкі водички купляють так, як і раніше. Так, да, більше купують і постійно джентльмени приїжджають, відновляються до воду, все купується, водичка, все нормально, водичка є. Треба пішком йти, мені одну остановку приїхати. Навіть не знаю, чи буде тролейбус їздити, чи ні. А що, автобуси? Бо я не чула, що автобуси повинні їздити.